Прийом пацієнтів лікарі з Угорщини влаштували прямо у приміщенні одного з шелтерів Ужгорода. Працюють з самого ранку. З собою привезли чимало обладнання. Мають можливість виміряти сатурацію, тиск, а ще зробити кардіограму. У розпорядженні медиків навіть міні-лабораторія. У них є навіть міряти цукор, можна поміряти. Це така переносна лабораторія, на якій ми можемо міряти цукор, гемоглобін, холестерин можна міряти. Лікарі-волонтери громадської організації «Медспот» безоплатно лікують переселенців Закарпаття з перших днів повномасштабної війни. З другого дня, з початку війни, ми почали свою діяльність відкриттям мобільної лікарні на території українсько-угорського кордону. Ми розуміли, є багато людей, що потребують медичної підтримки. І коли людей так багато на кордонах вже не було, ми почали відвідувати шелтери, де живуть переселенці. Багато людей потребують психологічної підтримки, тому у нас у команді є психотерапевт, педіатри, сімейні лікарі. У нас була пацієнтка, якій ми змогли замінити суглоби у Будапешті. Ми розуміємо, що зараз на лікарнях регіону велике навантаження, тому прагнемо допомогти. Завдання лікарів – оглянути пацієнтів, встановити діагноз, зробити назначення, а ще забезпечити пацієнтів всіма необхідними ліками. У мене удалено желчний, і я все время у них беру от, і пробіотик, і рені, і саме, все, що вони мені дали, це мені потрібно іменно для моєго желудочно-кишечного тракту. В принципі, лікарство дуже дорого, і для нас це дуже-дуже-дуже навіть хороша підтримка. Приїздять на Закарпаття раз на місяць. Відвідали цього разу шелтери Ужгорода та Перечинщини. За час своєї роботи побували і в інших областях України. Вони систематично приїжджають, допомагають, роблять дослідження, лікують. Якщо є потреба, то організовують лікування за кордоном пацієнтів. Відвідували інші області України, це були і в Чернівецькій області, в Чернівцях, їздили і в Київ, в Закарпатській області, наприклад, вчора в Перечині оглянули близько 50 пацієнтів. Ці акції систематичні, будуть і надалі, будемо розширяти нашу співпрацю. З перекладом під час спілкування допомагають місцеві волонтери. Організувати переклад. Так. Це є, знаєте, така співпраця практично у нас вже не як лікарі і ми, як перекладачі, а ми дуже з ними здружилися. Тобто у нас з ними не просто такий зв'язок робочий. Це просто синергія. Ми навіть ми суботу цілий день працюємо, неділю цілий день працюємо, вечеряємо, і вони їдуть додому в понеділок в Будапешті на роботу. Така допомога лікарів нині вкрай необхідна, зазначають ВПО. Адже ліки дороговартісні, а через постійний стрес все більше хворіють. Фінансовим забезпеченням угорським лікарям допомагають волонтери зі всього світу. У роботі задіюють і грантові проекти. Свою діяльність продовжать втілювати і надалі. Ми знімаємо.